30 травня у Мукачеві невідомі повідомили про замінування ряду об'єктів. Правоохоронці оперативно відреагували та вирушили на місця подій. О 16 годині 55 хвилин надійшло повідомлення про замінування ряду об'єктів у місті Мукачеві. Це місцева прокуратура, замок Паланок, приміщення дитячої художньої школи, ресторану «Дельфін», а трохи згодом це собор Святого Мартина у місті Мукачеві та Мукачевського державного університету. На місце події було викликано працівників Мукачевського відділу поліції, це слідчо-оперативні групи, працівники патрульної поліції, Державної служби охорони. Інформація про вибухівку на жодному із об'єктів не підтвердилась. Усі об'єкти були обстежені експертами, вибухотехніками, працівниками, кінологами. Жодних підозрілих предметів чи небезпечних на місцях виявлено не було. Тобто інформація щодо замінування не знайшла свого підтвердження. У поліції нагадують, за такі повідомлення може бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які причетні до псевдозамінування. Варто додати, що за вчорашній день в Україні було зафіксовано понад 50 аналогічних повідомлень, а у деяких містах вибухівки на майже 30 об'єктах одночасно.